Сатнам! Ви знову потрапили у телестудію йоги на «Погода тебе». І я Марина Куценко, інструктор кундаліні-йоги. І це йога для душі. У новорічний час існує дуже багато спокус, різних смачних страв, різних нічних, я не знаю, там, свят і всього такого іншого. Ваші родичі будуть вимагати у вас багато вашої уваги. Але ви пам'ятайте про те, що йога приносить свято всередини вас. Сьогоднішній наш комплекс буде присвячений потоковості. Ми знаємо, що в свята дуже важливо бути в правильний час, у правильному місці і в правильній компанії. Ми будемо працювати сьогодні із комплексом, який називається «Налаштуй свій пранічний потік», тобто потік життєдіяльності. Це потік, який циркулює вашим тілом і дає вам запалитися, як новорічна гірлянда. І щоб якась там, не знаю, там лампочка з вас не перегоріла, ми будемо сьогодні робити цей комплекс. А його називають іще «for you», тобто для вас, саме для вас. Тому що кожна із вправ, а їх буде всього 4, буде подібна на якусь літеру «ю», на англійську літеру «ю». Да? Ми сядемо з рівною спинкою, складіть ручки разом, молитовно мудро. Ось так от. Потріть долоні, відчуйте, що зараз відбудеться справжня новорічна магія. Відведіть плечі назад. І робимо глибокий вдих і повний видих. І з вдихом почнемо нашу мантру. І глибокий вдих. Концентрація на міжбрів'ї. Затримка. І з видихом розслабтеся. Ну що, ми почнемо зараз наше заняття, але перед цим я хочу вам показати одну просто дивовижну практику, яка буде незамінна для вас в ці свята, я думаю, надалі теж. Ми зараз розігріємося за допомогою крії жаби. Да? Це така незалежна крія, тобто її можна виконувати самостійно, можна виконувати як розігрів перед якимось комплексом, а можна виконувати, коли ви просто відчуваєте, що ваш живіт починає рости від надмірності спожитих продуктів. Тож почнемо. Дивіться, що ми будемо робити. Ми підіймаємося. І дивіться, наші п'яти будуть завжди з'єднані. Пальчики будуть перед собою, ось таким чином, да, будуть вони стояти. І ми будемо робити вдих і підніматися. Це наш вдих і це наш видих. При видосі ніс дивиться вгору. Дихати ми будемо носом. Як вдихати, так і видихати. Спробуйте ще раз. Вдих і видих. І ми зараз зробимо таких бадьорих 11 циклів. Давайте зробимо це разом. Не сидіть на дивані. Почали. І коли ви закінчите, підіймаємося, робимо вдих, опустіть ручки, якщо вони у вас там опускаються, зробіть вдих і видих, і гарно відпустіть всю втому. І знов кілька разів подихайте, провисіть, хай вся енергія просто покине вас, та, що вам уже не потрібна, да? І хай до вас прийде нова, оновлена сила. Це вправа дуже корисна для того, щоб зарядити вас зсередини. Особливо це дуже гарно для другого центру, ви знаєте. А друга чакра – це Сватхістана, вона відповідає за творчий прояв, за вашу таку тікучість, плавність, за те, щоб ви були дуже особливими. І ми будемо зараз робити наш комплекс «For you», 4U. І перша наша «U» буде такою. Ми лягаємо на спинку, і наші руки будуть дивитися вгору, ноги теж будуть дивитися вгору. І в такому чудернацькому положенні ми будемо знаходитися
статично, тут дуже важливо бути нерухомим. Я, звичайно, буду там підглядувати на таймер. Але ви стараєтеся просто завмерти і бути такими, знаєте, ну ніби як викованими із якогось металу. Це дуже важливо. Глибоке повільне дихання. Відчуйте, як з кожним дихом приходить до вас така особлива життєдальна енергія. Відчувайте, що в цій нерухомості, в цій статичності є ваш рух. Можете заплющити очі. Просто напоїть кожну клітину свого тіла цим нектаром. У вас можуть трястися ноги, не без цього. Це дуже добре. Моя вчителька казала, краще хай у вас трясуться ноги на заняттях йогою, чим в старості. Чудово. Ми зробили хвилинку. І вдих, затримка дихання, мулабанха, кореневий замочок. І з видихом опускайте ручки, ніжки, трошечки відпочиньте, якщо хочете, на спині. А у нас такий святковий формат, ми сильно не будемо перевтомлюватися. Однак я вам скажу, дуже гарно цей комплекс працює, коли ми працюємо наповну. Тобто, якщо кожну вправу робити по 3-11 хвилин, це може оновити ваше тіло, це може просто переписати історію ваших клітин. Спробуйте 11 днів підряд робити по 3 хвилини кожну вправу. Ми ж робимо по хвилинці. Що? А далі ми продовжуємо. Значить, ми повертаємося в положення на спині. І зараз ми закинемо наші ноги, і щоб ми знову були подібні на літеру U. Спробуйте, можете собі спочатку підкласти руки під сідниці, так вам буде легше це робити. Ось так от. Почали. Глибоке повільне дихання. Підтримуйте себе ручками. І внутрішньо посміхайтеся. Це дуже важливо. Тримайте хвилі позитивності. Глибокий вдих і глибокий видих. Відчуйте, що це просто як вода відбувається. Дихання просто струменить вашим тілом. Останні секундочки тримаємося. І знову робимо глибокий-глибокий вдих. Затримка, мулабанха. І видих. І поступово просто себе опустіть. Можете полежати кілька секунд на спинці, розслабитися. І відчуйте, що це привносить до вас, тому що наші практики, вони скеровані на те, щоб ви пробуджували свою усвідомленість, щоб саме ви відчули, що це привнесло саме для вас. Чудово. І далі ми будемо робити такі руки, ноги у нас будуть знаходитися в такому положенні, і вже звичне для нас глибоке повільне дихання. Просто розчиніться в цьому циклічності вдохів і видихів. Пам'ятайте, якщо ви приєдналися щойно до нас, пам'ятайте, будьте просто такими нерухомими, статичними. Це дуже гарно працює з нервовою системою. Особливо, якщо ви спробуєте 3 хвилинки, все може трястися. Це значить, що нам необхідно заспокоїтися, необхідно позагартовувати нашу систему нервову. Останні секунди. І ми робимо глибокий вдих, затримка, мулабанха. І
повний видих, опускаємо ручки. Побудьте в собі, відчуйте, що це принесло саме для вас. Відчуйте свій досвід. І ми підіймаємося. Підіймаємося, і зараз наша четверта Ю, четверта фігура буде ось такою. Да? От ви просто згинаєтесь в цьому положенні. І знову ж таки, глибоке повільне дихання. Відчуйте, як через ваші руки просто зараз покидає вся погана енергія, всі погані емоції. Все, що ви не змогли перетравити, все, що вже віджило, все, що вже не потрібне. Просто щасливо з цим прощайтеся, кажіть. До побачення. І відчувайте, як до вас приходить щось нове натомість цього. І з кожним вдихом. Вдихайте в мене повні груди. Повні, глибокі вдихи і видихи. І глибокий вдих, затримка, Муладхара. І повний видих. І ми закінчили. Ви можете зараз лягти на спинку в таку коротку релаксацію. Я можу вам поки що продовжити все-таки говорити, тому що в нас особливий такий простір телестудії йоги. І поки ви будете так відпочивати, я вам коротенько скажу, що в нас буде далі. А далі ми зробимо надзвичайно чудову практику, медитативну практику, яка називається «Весела медитація для процвітання». І ми будемо працювати із мантрою «Хар-харе-харі-ва-хе-гуру». «Хар» і «харе-харі» – це похідні від «хар». «Хар» – це мантра творення. Ми вже якогось разу з вами працювали. «Ва-хе-гуру» говорить про те, що я відчуваю такий неописуємий екстаз від того, що рухаюся від темряви до світла, тобто творчість і рух до світла. Ось про що ця мантра. І як ми будемо з нею працювати? Це така буде динамічна практика. Ми будемо складати ручки, це наш хар, харе, харі, ва, хе, гуру. Да? Дуже просто. Почали. Очі можете заплющити. Або дивитися один на одного, як вам це сподобається більше. Почали. Хар харе харі ва хе гуру. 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 І повний видих. Відчуйте, що це просто зараз є вами і простором навколо вас. І ми будемо закривати наш простір. І ми зараз глибоко вдихнемо і будемо співати мантру «Сат Нам» – істинне є ім'я. Сат Нам, Сат Нам, Сат Нам. Сат Нам, веселих свят і до зустрічі!